Мінус – великий десантний корабель та підводний човен, а ще пожежа, яка наробила чимало шкоди. У ніч на 13 вересня українські ракети і безпілотники атакували судноремонтний завод у Севастополі. У російському Міноборони розповідають, що збили 7 з 10 ракет і знищили 3 із 3 морських дронів. Однак ті ракети, яким вдалося прорвати протиповітряну оборону окупантів, спалили судна «Мінськ» та «Ростов-на-Дону». Двоє людей, за даними росіян, загинули і 26 постраждали. Усі вони нібито співробітники заводу. Найімовірніше, працювала українська авіація, бо командувач повітряних сил ЗСУ Микола Лещук подякував українським пілотам за бойову роботу. А в партизанському русі АТЕШ уже заявили, саме вони коригували вогонь по ворожих човнах. Там наголошують, що мають своїх агентів серед севастопольців, працівників ремонтного заводу та військовослужбовців Чорноморського флоту Росії. Більше року наші агенти збирають розвідувальну інформацію, яку ми надаємо силам оборони України. Цієї ночі всі севастопольці були свідками результатів нашої діяльності. Не було спокійно і у Москві. Пізно ввечері 13 вересня жителі російської столиці бідкалися через гучні звуки. Спершу пожежу помітили біля Останкінської вежі, а потім стало відомо, що в районі метро Владикино горів сміттєсортувальний завод. Тим часом знову запалало в Криму. Мешканці Євпаторії о 5:30 помітили, щось прилетіло. Прилетіло, так? Прилетіло, звісно, смотри, дим який. Це прилетіло. Вот это прилетело, мам дорогая. У Міноборони Росії прозвітували, збили 11 безпілотників. Це труба. Офігеть. Однак не уточнили, що втратили комплекс ППО «Тріумф» вартістю більше мільярда доларів. Про уражену ціль повідомляють співробітники СБУ, однак поки що це не офіційна інформація. Працювали по цілях у Євпаторії дрони та ракети «Нептун». Не мають спокою окупанти і на воді. Сьогодні зранку відразу 5 морських дронів знову атакували російський корабель «Сергій Котов». У російському Міноборони запевняють, корабель не пошкоджений. Україна цю інформацію поки що не коментує. Без повідомлень про ракети чи БПЛА, але теж горить газогін у Саратовській області. Росіяни вже начебто й звикли. Щось в Саратові дуже добре взорвалося, зараз прямо при мені. І дуже замечательно горить. Ось такий стовп. Гучний вибух пролунав поблизу селища Красний Октябрь. Пожежа охопила 2 гектари. Місцева влада говорить, нібито сталася розгерметизація газопроводу. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».